тенісу граю, в мене якби є характер, і це якраз для тенісу дуже добре підходить. Саме так роздумує про теніс 12-річний Георгій Піралов. З-поміж катання на роликах та лижах хлопець обрав теніс. Професійно займається 7 років. Завжди потрібно терпіння і бути наполегливим, іти поставити ціль і йти до мети, ніколи не зупинятися. Теніс – це цікава координаційна і мотиваційна гра. Так говорить голова відокремленого підрозділу Федерації тенісу України у Львівській області Наталія Бодня. У тенісному спорті жінка з дитинства. Розвиваються всі фізичні якості, тобто координація, зорові властивості, витривалість, гнучкість. Теніс – це життя в мініатюрі. І кожен раз, коли спортсмен виходить на корт, це зараз я говорю про професійних, про змагальну діяльність, він переживає всі різні емоції, такі як і позитивні, і негативні, і він вчиться боротися за свою гру, за свою перемогу, за свою там поразку. Наталія Бодня додає, що гравці з тенісу вчаться приймати блискавичні рішення та брати на себе відповідальність. Ця гра виховує лідерські якості та допомагає у повсякденному житті. За її словами, львівські тенісисти більше 15 років мають одну з можливостей продовження кар'єри за кордоном. Американці запрошують наших спортсменів львівських для навчання в університетах своєї країни. Вони мають стипендію за навчання, і це дозволяє їм безкоштовно або частково з доплатою провчитися в американських університетах. Це дуже супер можливість для наших дітей, я вважаю. Про це мріє Андріана Онищенко. Дівчина грає у теніс понад 2 роки. Я хочу також поступити через тенісну лігу університету. І зараз тренуюсь для того, щоб поступити туди на стипендію. Я прям кайфую від тенісу. Тут можна випуснути всі свої емоції, ударами, можна добре порухатись, можна так релакснути після важкого навчального дня. Георгій Піралов тренується кілька разів у тиждень. Теніс став для нього не лише стилем життя, а й грою з амбітними цілями. Я чемпіон України до 10 років. У мене 40 кубків, багато медалів. І я виграв десь 5 турнірів, 6. Я хотів би вигравати великі шоломи, стати першою ракеткою світу. Теніс і взагалі спорт, він загартовує. Він вчить бути стійкішим до стресових ситуацій. Він вчить бути сильним, чесним, справедливим, так як у грі, так як у житті і у всьому.